Характеристика Гая Монтега з роману «450 денен градус по Фаренгейту». Ім'я – Гай Монтех. Вік – не вказано напряму в романі, але він є дорослим чоловіком, ймовірно, в середньому віці. Характер. Гай Монтех на початку роману є пожежником, який працює у світі, де книги заборонені та піддавалися спаленню. Він служить системі, що пригнічує свободу слова, але поступово починає сумніватися у цінності цього підходу. Під впливом інших персонажів та власних переживань він знаходить нове розуміння світу і відчуває прагнення до змін. Відносини з іншими персонажами. Гай Монтех відчуває певний конфлікт між своїми переконаннями та вимогами суспільства. Його відносини з його дружиною Мілдред поступово руйнуються через їхню різницю в поглядах на світ. Він також має зустрічі з іншими персонажами, такими як Кларіс Маклілан, яка спонукає його задуматися про значення свободи та інтелектуального розвитку. Зміна. Гай Монтех проходить значний розвиток у ході роману. Він переходить від служителя системи до критика цієї системи і відчуває потребу в справжніх змінах у суспільстві. Характерні риси. Відвага, сумлінність, пізнавальність, внутрішня боротьба. Гай Монтех виявляє відвагу змінювати своє життя та викликати статус-кво, навіть коли це означає піддаватися ризикам і непевностям. Світ, у якому живе Гай Монтех у романі «450 денен градус по Фаренгейту», це досить суворе та підкорене системі суспільство майбутнього, де книги заборонені, а інтелектуальна самодостатність та свобода вважаються загрозою для існуючого порядку. Обран. Книги та цензура. У цьому світі книги вважаються небезпечними, оскільки вони містять ідеї, які можуть викликати питання до системи та потенційно підштовхнути людей до непокори. Спеціальні пожежники, включаючи Гая Монтега, відповідають за виборювання та спалення книг. 2. Технології та медіа. У цьому світі технології, такі як телевізори та радіоприймачі, використовуються для маніпулювання масовим суспільством та підтримки існуючого порядку. Медіа контролюється державою та використовується для розповсюдження пропаганди. 3. Культурна атмосфера. У цьому світі культура піддана стандартизації та спрощенню. Люди відволікаються від складних думок та ідей на користь розваг та розважальних програм, що сприяє збереженню статус-кво. 4. Соціальні структури. Суспільство поділене на класи, проте всі класи підпорядковані владі та контролю держави. Важливою частиною цієї системи є пожежники, які служать як виконавці цензури та репресивного контролю. 5. Втрата значущості. Всесилує культурне застою, у якому відсутнє простір для критичного мислення, творчості та особистої свободи. Люди втрачають свою індивідуальність та стають пристосованими до існуючого порядку. У цьому світі Гай Монтех шукає виходу зі зловісного циклу, відчуваючи потребу в змінах та відновленні людської інтелектуальної свободи.